Запрошуємо до розмови кандидата біологічних наук Івана Хом'яка. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Пане Іване, навіть якщо припустити, що експеримент пана Черча вдасться, чи можна вважати буде відродження однієї особи мамонта відродженням всього виду? Звичайно, не можна це так вважати. Справа в тому, що в народі ходить хибне уявлення, коли вимерли мамонти. Насправді, мамонти вимерли, всі останні мамонти вимерли кілька сотень років тому. На одному з островів в Північно-Лютому океані вони тривалий час зберігалися. І сучасний, коли було розшифровано геном мамонта, виявилося, що останні мамонти померли не через там людську діяльність, клімат і так далі, тому подібне. Вони вимерли через те, що їхня чисельність була дуже маленькою, у них накопичилися всякі небезпечні мутації, і вони просто виродилися. Так ось, в принципі, один мамонт не вирішить цієї проблеми, адже кілька сотень мамонтів вимерли через те, що їм потрібна певна кількість. Для кожного виду є певна мінімальна кількість для того, щоб не відбувалося виродження. Для когось там тисяча, для когось там... А для мамонтів скільки? Для мамонтів, як виявилося, півтисячі виявилось мало. Але якщо ми його відродимо, то одного, то ми можемо відродити і другого, за своєю технологією. Ну, припустимо, цей мамонт все-таки відродився, народився, так? Але там же ж будуть у його геномі домішки сучасного слона. Чи можна вважати цього мамонта, ну, справжнім таким мамонтом шерстистим, а не копією того минулого? Ви розумієте, наш гарвардський колега дуже популярна особа, і за рахунок популярної особи йому фінансують і дозволяють багато що. Давайте ми наведемо такий приклад. Коли ми їмо з вами ковбасу, то ми там їмо генномодифіковану сою. Хоч там і пишуть без ГМО. В генномодифіковану сою, щоб вона в наших умовах витримувала заморозки, додається ген камбали. Але ми ж не бачимо на сої ген камбали. Що зробили гарвардські вчені? Вони взяли азіатського слона, додали 4 десятки генів мамонта, які, можливо, пов'язані із його шерстю і з його запасом жиру. Ну, справа в тому, що у мамонта, як і у верблюда, був величезний жировий горб, де накопичувалися поживні речовини. Він такий був мамонт-верблюд, як в одній французькій комедії говорили. Так ось, слони і мамонти дуже і дуже далекі. Вони і близько не родичі, вони тільки зовні виглядають родичами. Вони належать до різних родів. До речі, я вже... Тому додавання генів мамонта, тим більше мамонта епохи вже генетичного виродження, більш за все нічим не закінчиться. Тобто я думаю, що там не буде ніяких слоненяток. Угу. З іншого боку, кілька генів не вирішують повністю. Коли розшифрували геном людини, то виявилося, що тільки 4,5% генів відповідають за якісь ознаки. Інший геном відповідає за роботу самого генетичного апарату. Тому додавання кількох генів зробить якусь таку ГМО. Це буде ГМО-слон. Угу. І він навіть близько не буде наближений до мамонта. До речі, до цієї теми, коли ми готувалися, то натрапили на інформацію про мандрівного голубу, який зник більше 100 років тому. Так? І його найближчий родич, я так розумію, поправте мене, якщо помиляюся, це сучасний голуб, так? Так, сучасний голуб, сучасна горлиця, припутень і інші види наші сучасні, які літають в околицях і в самому місті Житомир, є родичами. Але в мандрівному голуба є одна така історія. Коли американці заселили, коли поселенці прийшли в Америку, це були величезні зграї по 2 мільйона осіб. Коли вони летіли, там вони покривали все, коли сідали на якесь там поле, то поле зникало. Їх вбивали навіть з гармат. Вбивали їх масово, вбивали. А потім в кінці 19 століття, на початку 20 століття вони практично всі зникли. І останній помер в зоопарку в 1914 році. Справа в тому, що ось чисельність у них зменшилася, відбувається накопичення небезпечних так званих летальних генів, і вони практично вимерли. Я натрапила на інформацію, що в принципі лише 3% відрізняються вони по генах вимерли і сучасний. Але ці 3%, там така кількість різних модифікацій і поєднань, що робить смугастохвостого голуба смугастохвостим, а мандрівного мандрівним. Тобто
Все-таки навіть від цієї малої кількості, так? Між нами і шимпанзе приблизно така сама різниця. Ми розуміємо, що ці 3% можуть бути ключовими 3%. Справа в тому, що для відновлення клонування виду потрібна жива клітина. Тобто, якщо збережена жива клітина і є технологія клонування, і ця клітина здатна до клонування, то можна його клонувати. Просто знати генетику – цього ще мало. Просто мати хромосому – цього ще мало. Адже цю хромосому треба кудись поселити. Не факт, що таке перенесення вдасться, коли ДНК ми перенесемо. До речі, цей професор уже гарвардський за 15 років так і не зумів відновити. Вони 15 років потратили на відновлення і нічого не вийшло. Саме мандрівного голуба. Я ж хочу продовжити про мамонтів. Куди саме будемо воскрешати, скажімо так, цей обраний вид, адже для його потрібна певна екосистема? Ну, ось справді дехто... Більше розмови йдуть про етичність цих експериментів. І мандрівного голуба, наприклад, хочуть для того, щоб відновлювалися деякі види лісів, тому що він створював такий величезний хаос, який спричиняв до відновлення лісу. Але тобто, тобто відновлення виду може привести до відновлення екосистеми, виходить? Але не до відновлення екосистеми, а до зміни екосистеми. Справа в тому, що екосистеми не чекають, коли там хтось прийде, вони зразу, екологічні ніші зразу заповнюються новими видами. Наприклад, якщо відновити сумчастого вовка, то в Австралії зникне, і запустити його, зникне 43 види. Якщо відновити моа, це такий гігантський птах, ну такий, уявіть собі, молодого бройлера 2,5 метрів, запустити його назад в Нову Зеландію, хоча він зник буквально 500 років тому, то зникне, по-моєму, там 5 чи 6 видів. Екосистема вже ці ніші заповнила, і коли ми його назад вертаємо, наслідки будуть важко передбачувані. Якщо ми зараз в тундру випустимо мамонта, який зник 13 тисяч років тому, масово зник, то ми не знаємо, якими це наслідками буде, тому що ніші вже заповнені, і йому прийдеться конкурувати. Будь-яка зміна, будь-яка навіть спроба відновлення – це та сама зміна. Осушувати болота і знову повертати болота може бути такою самою шкодою вертатися, як і було. Це дуже небезпечний варіант. Як ви особисто ставитесь до синтетичної біології? Я особисто ставлюся дуже позитивно. Це можна уявити собі так. Будь-яке дослідження – це дорога в невідомий ліс. Ми йдемо за одним видом там, грибів, а можемо знайти багато чого. Ці експерименти по відновленню інших видів, можливо, в найближчому майбутньому не приведуть до відновлення цих видів. Але під час цих досліджень ми можемо багато чого відкрити. І в цьому випадку найбільші перспективи – це в медицині, особливо в генетичному підході до медицини. Адже там, наприклад, до цукрового діабету є генетична схильність, є величезна кількість генетичних хвороб. Онкологічні захворювання також – це різноманітні. Мутації різні, і так далі, тому подібне. Тобто це великий шанс, це нові знання. Нові знання – це нові можливості. Але якщо ви кажете, що потрібна жива клітина, це повертаючись до теми про мамонтів і динозаврів, динозаври ми не побачимо? Динозаври ми не побачимо, бо весь біологічний матеріал, який ми дістали з динозаврів, це трошечки гіаліну. Ну, гіалін – це коли ми варимо холодець, і ось він виділяється з кісток при наварюванні. Тобто оце цього холодцю трошечки з одного динозавра отримали. І ще невеличкий фрагмент білка. Тобто навіть якби в нас були всі білки, динозавра, то ми мали б десь не більше 5% його геному. А 95% його геному для нас залишалося б невідоме. Найстаріша ДНК, яка для нас відома, має вік 700 тисяч років. Тобто далі за 700 тисяч років ми не маємо жодної даних про жодне ДНК жодного виду. Дякуємо за цю розмову, за те, що погодились прийти до нашої студії так рано. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми був кандидат біологічних наук Іван Хомяк.